Вітаю вас. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, для вас в чому була принципова різниця? Ви ж були на Херсонщині, правда? Був, до того. Да. В чому була принципова різниця бойовів, які вивели з російської десантури на Херсонщині, і російських вагнерів уже на Червоній Горі під Бахмутом? Ну, під Бахмутом дуже багато було м'яса. Люди йшли, наче під якимись наркотиками. Вони просто перли кількістю, я навіть тяжко підрахувати, скільки їх там загинуло, тому що вони просто позалишалися, тіла залишилися в полі, в посадці, їх було дуже багато. І в нас просто навіть фізично часом не було змоги наших 200-х витащити, тому що постійно під вогнем. Де було безпечно, щоб просто не втратити нові життя, ми діставали людей, діставали загиблих, 300-х і своїх. А тих, хто загинули не з нашої сторони, ми їх просто залишали там в посадці, в полях і все. Їх було дуже багато. Вони перли цілодобово. І вночі, і вдень вони просто стоячи йшли на тебе і все. Потрібно було бути дуже уважними. Слава Богу, у нас на всіх позиціях були тепловізори. Десь були свої, десь нас забезпечили тими тепловізорами, які були в нас в батальйоні. Тому так старалися, щоб завжди контролювати просто ситуацію і вдень, і вночі. Просто весь периметр, лінію оборони повністю. Скільки приблизно атак здійснювали вагнери на ваші позиції за день? Ну, в середньому. Ну, тяжко сказати. Ну, десь близько 15 атак. Просто атаки були різними, розумієте? Були такі, що там дві людини вибіжить. Навіть дві? Да, по-різному. Було таке, що там групи по 6-10 чоловік виходять по-різному. Як вони працювалися? Ви сказали, що вони йдуть в повний зріст. Чи вони все ж таки намагалися, скажімо так, повсти ближче до позиції? Як вони працювалися? По-різному. Було таке, що старалися підповзти ближче до позиції, тоді ми просто використовували, гранатами закидали. Залежно від... У нас в день працювала артрозвідка, і нас повідомляли, там, з якої сторони, з якої точки по карті у нас там рухається, яка кількість людей. І те, що можна було, скажімо, знищити артилерію мінами або там іншими засобами, то використовували ті засоби. Коли вони вже дуже близько до нас підходили, то ми просто стрілецькою зброєю їх знищували і все. Що у вас було, до речі, зі зброєю в окопах? Чим ви воювали? Ну, в окопах у нас були гранатомети і автомати. Це американські? Ні, в нас АК-47. Гранатомети. Ні, гранатомети звичайні радянські. РПГшки? Так, да, РПГшки, так. Да. АК у вас були? АК, кулемети і гранатомети. Угу. Оця особливість дуже важка, психологічна, прямих стрілкових боїв, коли ворог підходить на кілька десятків метрів. Я розумію, що тут немає там універсального рецепта, але дуже важко, не всі бійці до цього готові психологічно. Чи є секрети, якщо вони, називаємо це так, секретами, психологічної витримки, як витримати оцей психологічний тиск, коли ти ворога буквально бачиш на відстані кількох метрів від себе? Тільки вже після того, як ми відійшли, я собі так переосмислив це все. Все залежить від лідера, від командира, як він тримає свою групу людей, наскільки люди підготовлені, від інформації, якою ти володієш, від цього все залежить. Якщо в тебе немає командира, немає інформації, ти нічим не володієш, тоді ти боїшся, тоді ти, йдеш невідомо куди, ти не знаєш, які підрозділи знаходяться зліва, справа, немає взаємодії між підрозділами, тоді страшно. А коли в тебе є інформація, є командир, коли ти володієш обстановкою, то тоді ти розумієш, куди ти йдеш, і ти чуєш постріли мін,
ти можеш залягти, коли там ведуться обстріли, коли по тобі там стрілецька зброя стріляє, ти також залягаєш. Тоді, ну, не страшно. А коли ти йдеш в невідоме, то тоді будь-якій людині буде страшно. Ну і, мабуть, ну, психологічна підготовка кожної людини, якщо ти, ну, якби готовий до такого, побачити тіла загиблих людей, кров поранених, то, ну, будь-якій людині буде страшно, але треба бути просто готовим до всього. Дуже важливим фактором негативним, який впливав, був холод, мороз. Були випадки обморожень. Що потрібно вам найбільше, як ви рятуєтесь взагалі від холоду, і що вам потрібно в окопах, що найбільш ефективно працює для того, щоб уникнути і обморожень, і для того, щоб бійці зберігали боєздатність? Ну, в першу чергу, це, мабуть, ну, якісь гарячі напої. Це мінімально газові балончики з горілками, щоб можна було... У нас просто все замерзало. І сухпаї замерзали, всі консерви замерзали, вода замерзала. Ми банально просто розбивали лід і, ну, в металевих чашках підігрівали, ну, розтоплювали лід. І, ну, таким чином ми рятувалися. А горіли на чому? На свічках? І на свічках горіли, коли не було горілок газових, а потім уже так, на горілках газових, ну, підігрівалися. Ну, а були моменти, коли в нас не було ні свічок, ні горілок, то ми там танцювали, співали. Да. Що в мене є співали? Відео. Що співали? Ну, такі різні українські пісні в окопах. Коли було тихо, там не було обстрілів, потрібно було якось грітися, то просто от в сусідніх окопах там між собою спілкувалися, підтримували один одного і, ну, там танцювали, музику на телефонах включали. Якщо можна, ви б поділилися, це було б дуже цікаво. Да, не питання, окей. Побачити. Да, я скину відео. Добре. А наскільки безпечно взагалі використовувати газові горілки? Я маю на увазі з точки зору аеророзвідки противника, наскільки це безпечно їх? І свічки, в тому числі, так звані окопи. Ну, ми користувалися ними тільки вдень. Вночі ми не користувалися. Тому що, ну, вогонь дуже далеко видно, це відразу спалює позиції і, ну, свічками ми не користувалися. Ну, газовими горілками набагато краще користуватися, ніж свічками. Це такі туристичні, звичайно. Да. Невеликі да, балони. Да. А наскільки, ну, в середнього вистачає цього балону? На скільки годин? Та, ну, тяжко сказати. Ну, десь близько там декілька днів, десь до тижня. Там. Угу, залежно від інтенсивності. Просто якщо велика кількість людей, то його там на два дні вистачить і все. Угу. Що вам найбільше потрібно? Я вже питаю з практичного питання для волонтерів, з допомоги для того, щоб долати зиму і долати холод, що найбільше потрібно? Ну, в цілому, ну, всім забезпечують, але це забезпечують тил. Коли ти знаходишся на нулі, то дуже тяжко з доставкою навіть банально води. У нас були дні, коли ми просто без води, коли там, ну, облизували сніг з гілячок, щоб просто не загинути від спраги. Ми передавали праці, що нам потрібна вода, але просто, ну, банально не можуть доставити, тому що, ну, цілодобово ведуться обстріли і, ну, ризикувати, ну, транспортом, людьми, і щоб просто доставити, ну, якби терпіть і все. І терпіли, виходили з того, ходили по посадці, шукали якісь бутилки з водою, з льодом, щоб просто вижити. Це те, що ви розповідаєте, це звучить страшно, а виглядає, я думаю, ще страшніше. Хоча людина навіть не звикає до всього. Ну, як звикнути до відсутності води, їжі? Та ніяк не звикнути. Шукати просто. Ну, перед нами, да. Перед нами також були там люди жили, там залишаються якісь сухпайки, ти просто... Ну, починаєш кочувати там, залишалися рюкзаки хлопців, які там загинули, які поранені, все. Ми просто, ну, починали виходити з положення. Ми прийшли, у нас там не спальників, нічого, ми йшли там на легкі, просто щоб принести БК і утримати позиції. А потім оказується, що ми там залишаємося на сутки, потім ще на сутки, потім ще на сутки. І вже виходили з того, що є. Кинуті там речі, спальники, ми просто все це... передивлялися, знаходили там енергетики, якісь батончики, воду, і, ну, таким чином просто виходили з ситуації. Багато хлопців хворіють, ви, до речі, теж хворий, я бачу.
Що з ліками? Чи ви своєчасно отримували медичну допомогу там? Чи... На нулі не було. Тобто ви з собою ліків не несли ніяких, не брали з собою? Ну, по можливості. Просто таких протипростудних. По можливості. Брали там, ну, хлопці, які, ну, розуміли, які вже мали якийсь певний досвід, і брали з собою там все необхідне. Просто одне діло, коли ти йдеш в бій, то ти не береш з собою нічого зайвого взагалі. Тому що тяжко і так. Ти йдеш в броні, в касці, ти в ній просто живеш цілодобово, ти її не знімаєш і спиш в броні, і в касці. Тому, ну, небезпечно навіть, коли ти в окопі сидиш, може прилетіти. Абсолютно. Ти стоїш, піднімаєшся, все. Ну, тому, ну, нічого лишнього там старалися не брати. І коли вже ти так заходиш там на якісь там готові позиції, де ти вже був, де ти розумієш, що тобі необхідне, тоді ти вже береш з собою там і ліки якісь, і воду якусь там додаткову, і горілку, і ще щось, що необхідне. А так, ну, виходили з того, що було. Місяць, проведений під Бахмутом, для вас це був, ну, от зараз це був найважчий місяць, чи були моменти, коли вам було ще важче, ніж там? Ну, мабуть, ну, чим там, мабуть, не було тяжче, тому що, ну, погодні умови, в першу чергу, що дуже холодно, люди, ну, просто замерзали, і періоди, коли там один день жарко, болото, а в другий день мінус 15, і ти просто на тобі вся форма замерзала, вона перед цим намокла, а на другий день вона просто стала як, ну, як лід, і, ну, такі от моменти були, ну, дуже тяжкими. А так, в принципі, ну, в принципі, це війна. На будь-якій території, чи це Херсонщина, чи це Харківщина, чи це Донеччина. Просто на Донеччині зараз російські війська там сконцентрували всі свої сили, і там зараз дуже активні бої. То там, мабуть, зараз, ну, там зараз найтяжче. А так, ну, і з чим я от стикнувся ще, що от вони посилають на смерть, якби, оце таке гарматне м'ясо, а в цей час ще снайпери відслідковують наші позиції. Багато хлопців загинуло саме від рук снайперів, тому що снайпери там собі засіли, і у нас були випадки, коли там дві людини виходить просто в поле, просто ходить, бігає, спеціально хлопці відкривають вогонь по ним і палять свої позиції. І в цей час снайпери просто, ну, відслідковували наші позиції і працювали просто по цим точкам. Ну, такі моменти були. Ну, ви розповідали, що роль командира, я, по суті, визначально зараз в таких от стрілецьких боях, і воля, рішучість командира, чітко віддані накази, вони мають визначальне значення. Ви теж є командиром для своїх солдатів? Ну, зараз командир відділення. Тим не менш. Що для вас? Чого ви вважаєте для вас особисто? Чого ви досягли як командир? Як ви змінилися? Ну, я зараз просто, я тоді не був командиром, я допомагав командиру взвода. Я не був командиром. У мене посада була гранатометник. Але це якраз тільки перед поїздкою на Бахмут мене назначили гранатометником. У мене навіть гранатомета не було. Я ні разу з нього не стріляв. А перед тим я був стрілець-санітар. Ну, просто я бачив, я перед цим, ну, завжди проявляв лідерські здібності і старався, ну, якби, людей тримати докучі, і як командир потрібно просто підтримувати завжди людей і завжди всіх вислуховувати і, ну, допомагати просто. Хто б це не був, чи це там твій підлеглий, чи це не твій підлеглий, просто потрібно людей підтримувати завжди в будь-якій ситуації. Чи в бою, чи це поранений, чи не поранений, чи це твій боєць. Там ситуації були різні. Навіть коли там приходили люди, які загубилися, які вже місяць там ходили десь по Бахмуту, по Бахмутщині. Він приходить, а його група вже вийшла там декілька тижнів тому, він просто загубився там. І вони вже тоді починали воювати з вами? Тобто ви їх брали до себе чи ні? Ні. Ми їх просто відправляли на штаб і все, і вже з ними там розбирали. Ми не могли взяти в своє підпорядкування. Я зрозумів. Що ви робите в звичайному мирному житті?
В звичайному мирному житті я займався сантехнікою і опаленням, працював сам на себе. Тобто ви самі це знаєте, все встановлюєте? Так. Ваша професія буде надзвичайно затребувана після завершення війни, ви ж розумієте. Да, що стільки доведеться відновлювати і робити? Ну, я сам інженер з вищою освітою, тому будемо відбудовувати. Головне, щоб закінчилася війна і наша територія, ну, територія України повернулася в межі 91-го року. І тоді все буде добре. А якби от вам так випало, ну, от, що у вас були б замовники з Бахмута, ви психологічно могли б повернутися вже після війни в Бахмут і там працювати? Чи не захотіли до цього? Ну, без проблем. Нема значення, звідки там замовник, чи він з Бахмута, чи він там з Києва. Яка різниця? Нема значення. Просто, що багато людей, знаєте, кажуть, що я вже не зможу бачити знову там цей Ізюм, там Куп'янськ, Бахмут, Солідар, після війни, все, я туди більше нікуди не поїду. Не можу бачити це все. У мене була мрія після закінчення війни проїхатися по тим місцям, де ми воювали. Тобто ви хочете це? Так, навіть от там родині показати, де ми були, там. Ну, цікаво було б подивитися на наші позиції, на ті місця, ще раз пройтися. Ну що, я впевнений, що таке буде. Дякую вам, Січі. Дякую. Спасибі вам. Дякую.